Ряд приматів – мартишки, шимпанзе, ігрунки тощо – бояться холоду. Тому, коли температура повітря на вулиці знижується до 18 градусів з плюсом, працівники Миколаївського зоопарку переводять тварин з літніх вольєрів до зимових, тобто в приміщення. Зиму у нас вони переносять дуже легко, тому що у нас в приміщенні тепло, все опалюється. Стежимо за температурним режимом, має бути не менше 20 градусів. Переносимо їх з літа на зиму, в залежності від температури. Відловлюємо за допомогою підсак. Іноді самі залазимо в клітку, одягаємо рукавиці. Ловимо та кладемо в спеціальні маленькі дерев'яні клітки. Туди їх садимо, потім переносимо і випускаємо в цю клітку. Прибираємо раз на день, зранку. У них чотириразове харчування – 9 година, 12, 15 і зараз в зимовий час, то ще й о 16. Влітку 2019 року в Миколаївському зоопарку оселилося два жирафи – Логан та Нуру. Вони приїхали з Чехії. Так як ці тварини родом з Африки, полюбляють спекотну пору року. Тому з настанням холодів покинули своє місце в експозиції «Велике сафарі» на вулиці та перейшли до приміщення. Тут кожного дня працівники зоопарку контролюють температуру. Вона має бути не менше 25 градусів тепла, а 70% їхнього раціону складають сухі гілки та віники. Їх можна випускати на вулицю, не постійно тримати, а випускати на обмежений час. Такі є рекомендації від європейських зоопарків, але є дуже важливий нюанс. Температура повинна бути плюс 8 градусів. При цьому без вітру, туману та сирості, тому що при вітрі і вогкості вони відчувають себе некомфортно. З листопада починають переводити теплолюбивих птахів до зимового відділу орнітології. Вже на початку до плюс 5 ми вже починаємо переносити таких, як красавки, журавлі, курині гуси, а потім вже починаємо переміщати водоплавних птахів. Це лебеді, казарки, гуси і всі інші. Зима 2020 року була аномально теплою, і тому нам не доводилося заносити у приміщення таких птахів, як чорні лебеді. І саме тому, що їх не довелося переміщувати з місця на місце, і з-за того, що було менше відвідувачів, нам вдалося дати, вони змогли дати потомство. Ну, в цьому році зима дуже холодна, тому ми не можемо ризикувати птахами. І на сьогоднішній день усі птахи у нас зимують у теплих приміщеннях. Кожен раз, коли ми відловлюємо птахів, ми розуміємо, що кожен птах дуже розумний і його не одразу можна піймати. Так що лебедів, коли ми відловлювали білих, то нам приходилося їх ловити навіть при луні, скажімо так, тому що він ніяк не хотів іти до вольєру. Є птахи, які зимують на дворі. Це фазани, павичі, орли тощо. Проте для них працівники будують укриття із очерету. Будуємо такі будиночки, утеплюємо великим шаром соломи, для того, щоб їм було тепло, затишно зимувати вдень та вночі. Тварини та птахи повернуться до літніх вольєрів, коли потеплішає і температура сягатиме 20 градусів тепла. Ніна Булах, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.